Масштабним маршем відзначили другу річницю створення організації «Національні дружини». Головними вулицями столиці вихідними пройшли тисячі молодиків, які раніше зголосились охороняти правопорядок українських міст. Згуртовані в загони молоді націоналісти відзначили другу річницю мирною ходою в центрі столиці. 1500 представників нацдружин зібралися на марш, організований рухом «Азов». В основному це чоловіки віком до 30 років. Це наш щорічний марш. Таку традицію ми започаткували минулого року. Дружинники прийшли від Майдану Незалежності до Київської фортеці, що на вулиці Госпітальній. Усі були вдягнені у камуфляжний одяг, але поводилися мирно. Хода прийшла через центр міста і спантеличила перехожих киян. Вони намагалися зрозуміти, що саме вимагають ці люди. Ми показуємо, що ми працюємо, що ми розвиваємося. І в цьому році ми будемо проходити центральними вулицями міста не кількістю в 600 людей, а там в цьому році будемо проходити кількістю близько там 2000 людей. Після маршу керівники руху підсумували зроблене та окреслили плани на майбутнє. Наступного року тут буде 10 тисяч чоловік, а потім 100. Вони стануть кістяком армії територіальної оборони України. Вони приведуть Україну до національної влади, а вона до процвітання нашої країни. Основним завданням національних дружин є охорона громадського порядку та покращення безпекової ситуації. До складу організації входять здебільшого колишні учасники бойових дій, патріотична молодь та небайдужі громадяни. Просто мені набридло те, що зараз твориться в країні. Так само в моєму рідному місті, я не можу таке дивитися. А це справді рух, який бореться. Поліція не виправдала те, чого ми чекали. Хоча були великі надії, вкладені великі гроші, дуже багато ресурсів пішло, скільки тільки машин вони розбили. Але не абсолютно ми не бачимо результату. А дуже, дуже приємно те, що в нашій молоді відроджується національна свідомість. І вони відкрито, відверто йдуть. Національні дружини. За роки своєї діяльності дружинники сприяли закриттю сотні наркопритонів, відкрили значну кількість спортзалів, допомагали населенню у надзвичайних ситуаціях. Окрім того, боролися з точками нелегального продажу алкоголю. Водночас правозахисники кажуть, подібні організації дуже нагадують тоталітарні рухи. А в МВС запевняють, парамілітарні утворення, які намагаються себе позиціонувати на вулицях міст, не є законними. Юлія Улинець, новини «Правда тут».